Вітаю, друзі! Ну що, вперше за весь час я можу сказати, що ми дійсно можемо спостерігати процеси, які можуть наблизити кінець бойових дій у цій війні. У війні Росії проти України. І це дуже обережне таке сприйняття ситуації. Сі і Трамп зустрічаються і дійсно можуть поставити крапку в декількох конфліктів. І це не перебільшення, це те, чого очікують від них зараз в Штатах, в Китаї і в Європі. Україна зараз і Росія якраз розбираються один з одною, а тому не дуже прискіпливо слідкують. Хоча відверто і на Банковій, і в Кремлі дуже добре розуміють, до чого може призвести ця зустріч. У кожного є свої причини спостерігати за цим нервово, але найбільше нервуються в Кремлі, бо економіка Росії справді просідає, а мобілізаційний ресурс, скажімо, не просто кульгає, а вже навіть падає. Останні дані, які є, це те, що кардинально зменшилась кількість людей, яких вдалося мобілізувати у лютому і березні. За квітень ще даних немає, але якщо попередні місяці вдавалося мобілізувати більше 40 тисяч, інколи і 41, 48 тисяч росіян завдяки контрактам, там ми розуміємо, але зараз спочатку в лютому було 19 тисяч, а в березні і того менше. А вбиває і калічить українців значно більше. Про це, до речі, зараз активно почали говорити в світових ЗМІ, що вбивають зараз росіян більше, ніж мобілізують. І це стає помітною проблемою для Путіна. Тож, паралельно Україна нарощує спроможності до ударів вглиб Росії, б'ється вже не лише по Усть-Лузі, порту, а й по Пермі, Туапсе. І, до речі, фраза «до Росії завітав Туапсець» стає вже нормальною, обиденою, такою, звичайною, чимось, не чимось непересічним. Тому велика кількість експертів на Вашингтонщині і в Європі починають оцінювати ситуацію, що може дійсно бути припинений вогонь. Не кінець війни. Це не вирішення проблеми. Я зразу поясню, але припинення вогню, трансформація всіх процесів в такий варіант АТО. Ми крокуємо до аналогу Мінську, я не знаю, як буде називати, Мінськ-3, Стамбул-1, Варшава-19, Пекін-64, неважливо. Важливо, що за ці роки, з 22-го, змінюються фактично навіть вже не тільки економічні або військові показники, а скільки психологічне сприйняття ситуації. І той парад в Росії, який вже викликав велику кількість незадоволення на самій Росії через те, як це відбувалося, і взагалі в Україні через те, що не було прильотів по цьому параду, ще раз, не тому, що парад пройшов, а щоб прильотів не було. Так от, це говорить про те, що війна на виснаження, яка завжди підключає психологічний чинник на перше місце, на друге економіку, військово, все інше. Так от, цей психологічний чинник почав впливати. Причому в обидві сторони. І це помічають. Помічають як в Китаї, так і в Штатах. І для кожної з цієї країни вирішення цієї проблеми, а ця війна стає проблемою і для Китаю, і для Штатів, це вирішення ще й їх внутрішніх проблем на шляху до досягнення цілі. Поясню. Минулого року один з ідеологів Кремля, хоча зараз він знаходиться в опалі, Владислав Сурков в своєму інтерв'ю сказав, що розширення руського миру, навіть в режимі геополітичної свідомості, це процес органічний. Пам'ятаєте, що Путін колись казав, де закінчується Росія, де кордони Росії? Ніде. Вона може розширятися. Але, додає Сурков, головне для Москви не надірватися. І тут схоже, що надірвалися. Ми можемо сказати гарантовано, що це було спрогнозовано. Якщо Росія в короткостроковій перспективі не може задавити Україну, то далі Україна при підтримці Заходу і через внутрішні деякі моменти може досягнути результату.
Не тому, що Росія так слабка, а тому, що союзники сильніші, ніж Росія. І оце найголовніше. Фактично відбувається те ж саме, що колись відбулося з Радянським Союзом. Коли не Німеччина була слабкою, а допомога від Ленд-Лізу до всього іншого союзників в Радянському Союзі була більша, ніж спроможність Німеччини досягнути результату. Війна перейшла в окопну фазу. Таке було під час Першої світової. Коли рішень немає і просування тих же самих росіян мінімальне через величезну кількість внутрішніх чинників і успіхів наших хлопців і дівчат. По суті, зараз ми рухаємося в напрямок зниження військової активності. Це завжди відбувається через максимальний пік, скажімо так, негативних подій на фронті, і це завжди відбувається через максимальне напруження. Далі завжди спад. І також це буде дуже тривалий період узгодження документів, домовленостей, прописання, і, як завжди, буде не про що. Ну, щоб розуміли, не буде вирішення питання. Бо Мінськ-1 і Мінськ-2 – це не про вирішення проблеми, це про відтермінування і можливість України підготуватися до нового вторгнення. Тоді не підготувалися. Тоді, на жаль, готувалися до травневих шашликів. Зараз є можливість не просто підготуватися, а зробити так, щоб Росія не напала. Завдання для наступної влади буде унеможливити напад. Але зараз, ще раз кажу, фактично ми бачимо, що Путін через заяву, пам'ятаєте, на параді, про те, що війна закінчується і можна вже говорити про те, що там треба тільки узгодити, це говорить тільки про одне. Він почав шукати для себе вихід з ситуації. Він вже бореться не за капітуляцію України, він вже бореться за можливі умови для того, щоб отримати маркери, що він ще залишається царем і не втратити владу на Росії. Бо закінчення війни несе для Росії величезну кількість проблем. Ну як йому пояснити, що він за ці роки не покращив життя росіян, а погіршив? Як йому пояснити, що Росія не стала супердержавою, а навпаки стала опаришем і ізгоєм? Як йому пояснити, що за ці роки сприйняття Росії у світі не найкраще? Більше того, а з Росією зараз готові тільки працювати парії і диктатори. А це точно не те, що хотіли росіяни. Вони якби не кичилися тим, щоб їх всі боялися, хочуть, щоб їх ще й поважали, а їх зневажають. І так, їм вдалося загарбити регіони, які вони знищили, тепер треба туди вкладатися, а грошей на це теж не вистачає. Єдине, що залишається ще трохи, це внутрішні бунти під тиском внутрішніх проблем від відключення інтернету до відсутності фінансування на інфраструктурні об'єкти, регіональні, а також на соціальні питання. Путін шукає варіант. Китай це бачить. Зеленський теж шукає для себе варіант, бо його влаштовує ситуація, коли може залишатися АТО, бо може тоді буде вічно казати про те, що є загроза, ми не можемо знімати військовий стан, але ж він розуміє, як тільки закінчиться його правління, питання, хто той Вова, для якого будують будинок в династії, перестає бути питанням від суспільства, стає питання від слідчого, чого він досі не хоче. Тому те, що зараз відбувається, напружує дуже сильно, вибачте, і Путіна, і Зеленського. Але це вже такий процес, який може вийти. Європейські друзі мої кажуть, що вперше за весь час Європа почала підключатися к процесам, і вони бачать, що є рух в напрямку дійсно досягнення закінчення цього гострого конфлікту. Він буде як АТО. Вибачте, це не найкраща новина, але те, що є. Це справжня Ялта. Ялта, яка відбудеться в Пекіні, куди не запросили Росію, де будуть тільки Сі і Трамп. І, до речі, усі є величезні проблеми, це внутрішні проблеми в армії, і не сталося економічне диво, через яке Китай мріяв стати економікою в світі номер 1, а через війни, через все це, до речі. Тому їм треба ще Іран вирішити, Тайвань і Україну. А Трамп їде туди з такою вагою на ногах під назвою Іран.
яку теж він ту кашу заварив, а з'їсти вже не може. І на порядку денному буде величезна кількість пунктів, які мають не тільки збалансувати двосторонні відносини, а це потрібно і Китаю зараз, Сполученим Штатам, але і підготовку до сценарію, які задовольняють всі сторони. Ще раз, це Україна, це Іран і це Тайвань. Бо це зараз номер один питання між цих двох країн. Кожен з цих кейсів має величезний вплив на світову економіку. Кожен. Це не перебільшення. І не те, що я там сприймаю, що так, там в Тайвані виробляють величезну кількість мікросхем процесорів, а Україна величезна економічна дира, в яку Європа вкидає величезні гроші і хоче закрити цю диру і зняти цю напругу, яка є. Окрім того, Європа не приховує, що частково хоче торгувати з Росією. Росія теж хоче кудись нормально продавати свою нафту і газ, і щоб їх не бомбили зранку до ночі. До речі, хтось міг подумати, що таке буде. А таке було до 22-го року, до 24 лютого 22-го року. Не було? А що сталося? І от відповідь на це запитання і примушує Путіна шукати вихід з ситуації. Бо перемогти Україну він вже не може. Він може ще деякий час підтримувати цю війну, але для Росії плюсів вже немає. Більше того, для Сполучених Штатів це теж вирішення проблем, тому що на носі вибори. Вибори, які американський президент програє, вибори, які програє республіканська партія, якщо не вирішать ці питання. Ну і головна історія – це все ж таки те, що світ втомився від всіх війн і того, що відбувається. А економіка зараз отримує торпеду за торпеду в бочину. Світова економіка. І тому для США зараз це про тактичні перемоги, які Білий дім продаватиме на виборах до Конгресу, а для Китаю це іміджеві і фінансові переваги, які їм потрібні. Більше того, ми змогли зробити те, що американці не змогли, а зараз ви побачите те саме економічне диво. От тому я і кажу, що це вперше за весь час, ми дійсно наблизились до якогось варіанту, який стає реальним. На жаль, як завжди, це залежить не від нас. На жаль, з тим керівництвом, що є в нас, ми не можемо диктувати умови, але ми можемо не погоджуватись на умови, які нам не вигідні. Тому уважно слідкуємо за тим, що відбувається, і розуміємо, багато що залежить від того, як може закінчитися війна, і чи закінчиться вона в цій фазі в цьому році. Дивимось, слідкуємо і не забуваємо, що вони можуть вирішувати, але без нашого погодження нічого не буде. І це найважливіше. Дякую, що дивилися, дякую, що поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео і підписалися. Окремо подяка за те, що ви підтримуєте ЗСУ, донатите на ЗСУ і допомагаєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тому гуртуємося всі навколо допомоги ЗСУ, і тоді справді у України буде гідне майбутнє, і все буде Україна. Дякую вам. Па-па.